фронтовий драйв. До війни був за кордоном, розпочалася війна, я приїхав за кордону, пішов у воєнкомат. На Богородичному стояла наша 80-ка. Нам була поставлена задача, ми її виконували, і ми йшли вперед на зачистку Харківщини. Ну, перед виходом є в кожної людини страх, але за нашу Україну, за наших дітей ми рухались вперед. Ворог тікав, ми розбивали їхні колони, і ми встигали їх на даний час доганяти. Вони не ожидали такого повномасштабного наступу. Були і кадрові військові, і були прості солдати Російської Федерації. І теж були перестрілки, але виходили і з піднятими руками. Відбити наші землі, і щоб Україна була незалежною і вільною. Щоб наші діти спокійно навчались в школах. Ми можемо його бити, ми будемо бити за вільну незалежну Україну, то як не ми. Для трибуналу. Коли стоянки вулиці зачищали по вулицям, там вийшло два мужчини. Один більш-менш молодий, другий представник. Вони стали на коліна і поклали руки за голову. І на питання, ми ж українці, ми ж це, чому ви так стали? Вони кажуть, отак російські, там, кацапські солдати, які були присутні різних національностей, вони требували так їх привітати. Потім шокувала машина, коли ми зіткнулися, і вони втікли, як показали, знак Б, той знак чеченців, боєздітне. Це розстріляні мародерні машини, ми її розстріляли. Там був повний багажник гаджетів, телефонів, ноутбуків, планшетів, дитячих. І дитячі, тому що видно там наклейки ці. Оце було неприємно. Неприємно в будинках, в яких ми розполагались, були чемодани. Спаковані чемодани, коли їх вишибли, вони розбіжалися, потім їх 4 або 5 днів вилавлювали по лісам залишки. Чемодан один поразив мене, дуже відкритий. Поразило не там не награблені якісь безділушки, там, а поразило наличчя макарон в чемодані. І жіночих, так, білизни, жіночої білизни. Оце було таким шокованим. Ангели добра. За останні декілька місяців ми зібрали кошти на 2 буси для волонтерів. Для волонтерів з Харкова, це наші друзі та партнери «Харковмір». І для волонтерів з Одеси, це організація «Пліч-опліч». Ми домовилися з нашими друзями та партнерами, які працюють у Франції. І хлопці зробили лімітований ром, випустили 256 пляшок і продавали це на аукціону з українською символікою на пляшках, і вони продали рому на 16 тисяч євро. Це була дуже велика сума, найбільша за весь час нашого проєкту. Зробили профілактику ТО. І коли ми передавали буси людям, які приїхали з Харкова, ми були вражені, тому що це хлопці, які прям своїми руками допомагають тим, хто потребує допомоги. Ми продовжуємо працювати, ми не будемо зупинятися, тому що у нас немає якогось там дедлайну, коли це треба зробити. Ми знаємо, що супротив – це кожна людина, яка зараз ходить в Києві, в Харкові, в Одесі, в усіх частинках нашої України. З Богом до перемоги! Ми хочемо, як священики, духовно допомогти вам, щоб ви були ще більше захищені Богом. І цей захист, який ми хочемо у присутності для вас через Ісуса Христа, який є у кожному священникові, відпускає гріхи, тобто дає нове життя кожній людині, яка приходить до сповіді, нову регенерацію духа, душі і тіла, особи і особистості людини, воскрешає людину, можна сказати, з того, в чому її гріх спалив, дає людині силу Святого Духа, кріпость Духа Святого. Сам Бог кожному з вас бореться за Україну, і сам Бог переможе.
через кожного з нас.